Яка система оподаткування буде після війни? Яка система оподаткування бізнесу дійсно сподобається? Давайте трішки разом у цьому відео пофантазуємо та подумаємо, що нам дійсно сподобається. Так само у цьому ролику розповім про вже напевно восьму систему оподаткування, яку прийняла Верховна Рада, одним словом, додивляйтесь ролик до кінця, буде точно корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків. Я є адвокатом. Надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Зараз в Україні діє три основних системи оподаткування, і ними можна скористатися вже прямо сьогодні. У нас є загальна система оподаткування, дія сіті для креативної індустрії. Так само є спрощена система оподаткування, яка ділиться на групи першу, другу, третю і четверту. А також третя група ділиться на підгрупи 2%, 3% і 5%. Тобто, як бачимо, насправді, коли порахувати всі групи і підгрупи, система оподаткування справді багато. До цього всього загального списку Верховна Рада додала також і ще нову систему оподаткування для індустріальних парків, тобто це середній та великий бізнес, який буде займатися переробкою та виробництвом. У випадку, якщо цей бізнес буде завозити своє обладнання на митну територію країни, і це обладнання буде нове, то бізнес буде звільнений від сплати розмитнення за таке обладнання. Так само в індустріальних парках можна буде не платити податок на прибуток, податок на нерухомість і також податок на землю. Це ті пільги, які передбачені для індуалістами. Індустріальних парків. Проте, давайте реально разом подумаємо з вами, чи треба нам ці пільги і що нам дійсно треба для того, щоб можна було комфортно вести бізнес і не відчувати ніяких проблем. Звичайно, що ми в даному відео, в даному контексті, будемо трішки фантазувати. Будемо брати вже час після нашої перемоги, і будемо брати за основу середній бізнес, який, як я вважаю, мусить стати основою для росту та розвитку економіки. Будь-який бізнес отримує прибуток. Це в першу чергу розуміє і хоче сам бізнес, а також це розуміє держава, тому з прибутку держава хоче стягнути податок. Одним із найкращих і найефективніших способів стягнення податку, на мою думку, є у податку на депозит. Коли ви кладете гроші в банк, банк автоматично на отриманий прибуток нараховує податок, стягує його і звітує про це в податкову. Тобто, вам не потрібно нічого робити. Так само було б досить зручно і непогано, якби бізнесу не потрібно потрібно було ні рахувати цей податок, ні здавати звіт. Ні, навіть не потрібно було нажимати кнопки для оплати податку. Він би стягувався автоматично за розумний відсоток. Наприклад, під час ведення третьої групи 2% це вже можна було зробити, оскільки 2% це податок від обороту бізнесу. Наприклад, у форматі еквайрингу, коли екварінг сам стягує кошти при оплаті, так само і 2% можна було зразу стягувати під час оплати, і бізнес би не заморочувався адмініструванням цього податку, а займався тим, щоб розвивати бізнес. І це було би досить інтересно. Звичайно, справедливо буде зауважити, що цей формат підійде далеко не для всіх, але я впевнений, якщо би цей формат дійсно так гладко і класно працював, то велика кількість бізнесу його би обрала. В другу чергу, після отримання прибутку, коли вже бізнес його отримав і заплатив, нехай податок за цей прибуток, він цей прибуток розподіляє, оплачує зарплати працівникам, а також оплачує гонорари власникам бізнесу. І зазвичай будь-який чесний і прозорий бізнес гроші отримує виключно на банківський рахунок. Навіть якщо у вас є якась розрібна точка торгівлі, де є каса, все одно цю касу потрібно в кінці робочого дня здавати в банк. Тому в кінці кінців гроші завжди на банківському рахунку, і логічно, що здорова. Економіка завжди платить гроші своїм працівникам по банківському переказу. На жаль, склалося так, що в Україні досить поширеною є схема конвертів, коли зарплати платять в конвертах. Але чому так відбувається? Я вважаю, що є три основні причини: по-перше, це досить високий податок на зарплати, аж 41,5%. Його потрібно суттєво зменшити. По-друге, знову ж таки, це звітування за цю зарплату, оскільки потрібно додатково звітувати. Не кожен бізнес на це готовий, тому на жаль, оптимізує ці процеси. А знову ж таки, якщо б зарплата платилася через банк, і в банку була б відомість про нарахування цієї зарплати, то цю відомість було б досить легко конвертувати в звітність, і не потрібно було б готувати ще один додатковий звіт і ще повідомляти контролюючий орган. Тому оплата через банк вирішила би проблему звітності. І крім того, третє, це потрібно набирати окрему платіжку по кожному податку, перераховувати знову ж таки її в податкову. Але якщо платіж йде через банк, то тут так само можна організувати автомат. Автоматичне отримання податків банком, і відповідно це вирішує три проблеми: податок не потрібно нараховувати, він нараховується автоматично банком, податок не потрібно звітувати, оскільки він знову ж таки міститься в зарплатній відомості, яка вже підготовлена для банку. І третє, податок не потрібно платити, оскільки він і так сплачується і стягується автоматично банком. Тому це було б зручно, класно, автоматично і відповідало би духу 21-го століття. До речі, я нещодавно відзняв інтерв'ю з народним депутатом Ярославом Железняком, і ми багато там говорили про податок на зарплату. І, зокрема, говорили про те, що, скоріш за все, в майбутньому податок на зарплату має зменшитися. Ну і насправді ми обговорили багато питань податкової політики держави під час війни. Я впевнений, це інтерв'ю вам може бути цікавим. Тому перегляньте його за посиланням в підкасті до цього ролика. Ну і третій фундаментальний податок, який платить бізнес, це податок на активи. Тобто, коли бізнес купляє автомобілі, земельні ділянки, нерухомість, потрібно за це сплачувати податок. Звичайно, що деколи в цих податках є складна формула, яка передбачає амортизацію, а також списання цих активів. Але знову ж таки, якщо дуже добре подумати, я впевнений, що цей податок теж можна систематизувати. Давайте візьмемо приклад на купівлі автомобіля. Наприклад, бізнес купив певного класу автомобіль. Ця інформація про покупку автомобіля Автоматично з'являється в реєстрі, і, наприклад, цього класу автомобіль коштував би щоквартальну підписку для бізнесу в розмірі 1000 гривень. Тобто автоматично з банківського рахунку списується 1000 гривень протягом перших трьох років володіння транспортним засобом. Це було б автоматично, зручно і просто без додаткового адміністрування. І крім того, це також і прогнозовано, оскільки бізнес чітко знав, купив цей автомобіль протягом наступних трьох років буде така, то сума автоматично раз в квартал списуватися. Звичайно, в свою чергу буде дуже справедливо замітити, що така система оподаткування не підійде для 100% бізнесу. Але я впевнений, якщо б все дійсно класно працювало, то 70% бізнесу точно переходили б на просту прогнозовану автоматизовану систему. Крім того, не було би завантаження судів, оскільки не було б податкових спорів, а так само не було би потреби перевіряти по 100 разів бізнес, тому що і так все стягується автоматично і держава має 100% відсоток стягнення податків. Але тим не менш. Менше це лише мої фантазії. Обов'язково напишіть також і свою ідеальну систему оподаткування в коментарі. Мені цікаво буде почитати. Ну і так само справедливо мушу відмітити, що не єдиною системою оподаткування живе бізнес. Також важливо, щоб якщо інтереси бізнесу будуть порушені, суд міг захистити ці інтереси стопроцентно і справедливо. Також важливо мати можливість нормально підключатися до комунікацій, тобто щоб газ, світло, вода в разі будівництва нових об'єктів підключалися без проблем. Ну і ті Патки, коли бізнес отримає ліцензію, теж мають бути безспірними, і ліцензії мають отримуватися прозоро, зрозуміло і доступно. І загалом весь цей комплекс із інфраструктурою із системою оподаткування точно створить процвітаючий бізнес в нашій державі. Тому віримо в збройні сили України і сподіваємося, саме така інфраструктура ідеальна і ідеальна система оподаткування запрацює в нашій державі вже зовсім скоро. Сподіваюсь, це відео для вас було цікавим, і ми разом з вами змогли класно пофантазувати про ідеальну систему оподаткування. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій Ютуб та Телеграм-канал. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Пишіть свої коментарі. Я всі коментарі читаю і відповідаю або зразу в коментарях, або в наступному ролику. Побачимось з вами в наступних відео.